Хочемо презентувати носій інформації, якому нема рівних. Не потрібен Wi-Fi, інфрачервоний порт Bluetooth кабелі. Інформація передається через око прямо в мозок, формує словниковий запас. Що ж це за засіб нам розкаже Роман. Романе. Доброго дня, Марія. Ми з вченими світу підняли матеріали часів стародавнього Єгипту. І виявилося, що дана розробка використовувалася ще до нашої ери. Це принципово нова технологія для сучасної молоді. Вона дозволяє на великій швидкості передавати в мозок досвід інших людей, малюнки, схеми, ділитися відео. Що ж це за такий пристрій? Ви нас заінтригували? Це насправді книга, про яку ми забуваємось після появи інтернету.